Російські найманці на фронті б'ють з артилерії та мінометів. У війську знову втрати. Попри обіцяні компенсації, ледь не щодня підприємці протестують через карантинні заборони. За втручання у вибори і кібернапади. США готують новий санкційний список проти оточення Путіна. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Вітаю. На Східному фронті не припиняються ворожі атаки і знову в українському війську втрати. Зранку збройні формування Російської Федерації з артилерії та мінометів обстріляли околиці Пісків і Водяного. Від кульового поранення в голову загинув боєць 36-ї окремої бригади морської піхоти Денис Юшко, уродженець Миколаївщини. Про це повідомили в Миколаївській ОДА. Ще один армієць поранений. Зараз він у шпиталі. Загалом від початку доби ворог 5 разів відкривав вогонь. Один з обстрілів припав на цивільні будівлі. Напередодні російські найманці 10 разів атакували укріплення ЗСУ, били із гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. На ворожі напади українські бійці відповідали вогнем. Засідання тристоронньої контактної групи, яке екстрено скликали на вимогу України, закінчилося безрезультатно. Переговори тривали 6 годин. Як повідомив спікер української делегації Олексій Арестович, усі учасники погодилися повернутися до режиму тиші на передовій, але підписати відповідний документ не вдалося через позицію РФ і підконтрольних їй бойовиків з ОРДЛО. Понад 20 військових втратила Україна від початку року. Про це президент Зеленський заявив під час зустрічі з головою військового комітету НАТО Стюартом Пітчем. Глава держави зазначив, що Україна неухильно дотримувалася режиму припинення вогню від липня до грудня минулого року. Тоді фіксувала лише поодинокі постріли і меншу кількість загиблих. Але від початку цього року через активізацію російських найманців ситуація на фронті значно ускладнилася. І сьогодні президент України вирушив у робочу поїздку в район проведення ООС. Володимир Зеленський відвідає передові позиції, де останнім часом систематично порушується режим тиші. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Стягування Росією військ до українського кордону і загострення на лінії зіткнення змушує командування ЗСУ тримати армію в постійній боєготовності. В районі ООС тренуються танкісти, а на межі з окупованим Кримом – екіпажі вертольотів і десантники. Відпрацьовують різні сценарії протидії ворожому нападу. Докладніше в матеріалі Руслана Сміщука. Під ураганним вітром дістаємося до передових позицій посеред степу. Це Світлодарська дуга, виступ фронту, що вгризається в лінію оборони супротивника. Що 15-20 хвилин чутно гуркіт зброї вдалині. Періодично на горизонті щось вибухає, але по класифікації військових це ситуація спокійна. Вони на такі поодинокі простріли бойовиків навіть не реагують. Буває таке, десь стріляють. Пролітає щось таке крупнокаліберне, але взагалом нічого такого, як сказати, серйозного нічого вроді поки немає. Серйозне це, наприклад, підготовка супротивника до загострення ситуації чи навіть маневрової війни. Саме цим лякають бойовики останнім часом на тлі повідомлень про пересування російської військової техніки біля українських кордонів. Проте деяку активність ворога тут усе ж таки фіксують. Неодноразово вечорами чути рух техніки, пересування. І це важка бронетехніка, тому що неодноразово було чути танкові двигуни. Якісь дії є, чи це гра м'язами, чи це підготовка до якихось рішучих дій, в даний момент сказати не можемо. Ну, ми готові. У таких умовах на сході за смугою відведення важкого озброєння українські танкісти відпрацьовують різноманітні сценарії відбиття ворожих нападів. Якщо ти добре знаєш противника, його тактичні дії, його легко знищувати. А це вже навчання поблизу іншої окупованої території – Криму. Тут українські десантники та бойові гелікоптери відпрацьовували відбиття висадження морського десанту. Воїни-десантники були підняті за тривогою та вийшли у визначений район виконання завдань, де, захопивши плацдарм, приступили до проведення протидесантної оборони морського узбережжя.
Їх дії прикривали підрозділи армійської авіації. Мета таких навчань – скоротити час реагування на ворожі дії та підвищити ефективність підрозділів української армії. Руслан Сміщук, Сергій Місеєдов та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Статистика поширення коронавірусу в Україні знову погіршилася. Майже 19,5 тисяч нових випадків за минулу добу. Від ускладнень померло 464 людини. Ушпиталили напередодні понад 5 тисяч хворих. Найвищі показники інфікування у Києві, на Харківщині, Львівщині та Хмельниччині. Від початку протиковідної імунізації першу дозу вакцин отримали більше як 334 тисячі українців. Попри зростання кількості хворих, тотального локдауну в Україні не буде, лише в проблемних регіонах, обіцяють в уряді. Від п'ятниці почервоніють ще Запорізька та Хмельницька області. А в Харкові з суботи посилять карантинні обмеження. Всі ресторани, непродовольчі крамниці, салони краси, спортивні установи та заклади культури працюватимуть до 8 вечора. Утім, громадський транспорт курсуватиме без змін. А ось три області можуть покинути червону зону і послабити карантин. Це Чернівецька, Івано-Франківська та Закарпатська. Напередодні про таке заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Чи справді в цих регіонах знизилися показники захворюваності, з'ясовував Іван Сірецький. Чернівецька область у червоній зоні вже понад місяць, від 1 березня. Люди тут уже втомились від жорсткого карантину. Тож новина про можливе послаблення обмежень – мед для вух чернівчан. Ну, якщо вийде так добре, ми всі будемо тільки раді, довольні. Епідеміологи ж застерігають радіти зарано. Хоч ситуація і стабілізувалася, в області значно перевищена норма госпіталізації на 100 тисяч населення. Цей показник має бути менше, ніж 60 людей за останній тиждень. На Буковині ж наразі 90. Цей показник є дуже серйозним, тому що фактично він відображає тягар на систему охорони здоров'я. Чим вищий є рівень госпіталізації, більше зайнятість ліжок. Водночас вихід із червоної зони уже за кілька днів цілком ймовірний, кажуть фахівці, адже інші показники захворюваності істотно знизились. Якщо на початку березня за тиждень виявляли до 4 тисяч нових випадків, то нині удвічі менше. Наші епідеміологи в епідрозслідуваннях дуже чітко визначають, що школи, святкування, вони були основними такими заходами, які давали поштовх для швидкого поширення вірусу. Нині триває Великий піст, тож на Буковині масові банкети не влаштовують. Та й самі буковинці переконують, стали відповідальнішими. Ми по можливості, коли була велика захворюваність, ми не виходили, тобто з дому, в сенсі, де в людні місця, в масках, все як має бути. Наразі область повернулась до тих показників захворюваності, які реєстрували всередині лютого. Однак стан більшості нових хворих тяжкий, та й рівень смертності стабільно високий. Це ті такі найобтяжливіші показники, і вони залишаються серйозними, тому жодних підстав до такого якогось розслаблення наразі немає. Остаточне рішення про перехід до помаранчевої зони та послаблення карантину мають ухвалити найближчим часом. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. З наступного тижня підприємці та їхні працівники зможуть подати заявки на отримання допомоги від держави. Напередодні уряд запустив цей механізм. Нагадаю, ФОПи також можуть розраховувати на додаткові виплати від місцевої влади, про які суми йдеться, вирішуватимуть окремо. А що гарантує центральна влада, пояснив прем'єр. Цей механізм підтримки вже працював взимку, і ми його повертаємо в регіони, що перебувають у червоних зонах. Виплати, як і минулого разу, будуть здійснюватись автоматично після подання заявки на портал або в застосунку «Дія». Зареєструватись на отримання допомоги від держави в розмірі 8 тисяч гривень можна буде вже наступного тижня. Втім, підприємці, попри обіцяну компенсацію, ледь не щодня мітингують проти локдауну. Напередодні одразу в кількох містах протестували торгівці. Більше розкажуть наші кореспонденти. Крики, штовханини і перекритий рух громадського транспорту. Так, у Запоріжжі кілька десятків підприємців центрального ринку вимагали скасування карантинних обмежень.
Від суботи в місті локальний локдаун. Під забороною робота торговельно-розважальних комплексів, спортивних залів та непродовольчих ринків. Відтак торговці вимагали від місцевих чиновників скасувати обмеження щодо їхньої роботи. Кажуть, вклали гроші в товар, а продати – ніяк. Розійшлися протестувальники лише після того, як чиновники пообіцяли провести в мерії нараду та разом подумати над їхньою пропозицією. Гаряче було і у Червоному Миколаєві. Десятки представників малого бізнесу зібралися біля мерії через незгоду з обмеженнями. Більшість торгівлю не припинили, бо вважають, що можуть працювати, як і супермаркети. Якщо закривати, то на дві неділі всіх. На дві неділі всіх. Пікетувальники переконані, їхні права порушені. Адже заробітку немає, а відтак і сплачувати оренду чи комірне – нічим. При цьому отримати допомогу багатьом фопівцям торік так і не вдалося. Що ви взагалі робите для підприємців, крім того, що ви збираєте з них налоги? До пікетувальників вийшов очільник Миколаєва. Його аргументи про велику кількість нових коронавірусних хворих і рекордну смертність мітингарів не переконали. Сьогодні у нас із 8 показателів є перевищення по 2. Перше – це завантаженість ліжок, забезпечених подачею медичного кисню. Второй вопрос. Кількість госпіталізованих пацієнтів підтверджено на підозріли випадки COVID-19 впродовж останніх 7 днів. Головні вимоги підприємців – дозволити торгівлю, припинити карантинні перевірки та розблокувати роботу транспорту. Чи вдасться їх задовольнити, стане відомо після засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Марина Михайловська, Сергій Бордюжа, телеканал «Інтер». 1,5 мільйона гривень. У стільки обійдеться ремонт офісу президента після акції на підтримку Сергія Стерненка. Нові розрахунки у Держуправлінні справами озвучили на запит Радіо Свобода. До суми входять очищення фасаду будівлі від графіті, нові вікна і двері. Саме заміна останніх коштуватиме найдорожче – 1,160 мільйона гривень. Нагадаю, у день народження Сергія Стерненка його прихильники масово зібрались під офісом президента, там палили фаєри, розмальовували стіни фарбою, пошкодили двері, жбурляли у вибиті вікна димові шашки. На Рівненщині селяни взялися самотужки ремонтувати шляхи, бо втомилися від бездоріжжя. Зібрали майже 1 мільйон гривень, закупили щебінь і засипали болото, яким неможливо було ні пройти, ні проїхати. Дорогу протестувала і наша кореспондентка Сніжана Сидорук. Багнюка по коліна, машини просто грознуть. Ось такими донедавна непроїзними були чи не всі вулиці в селі Кідри. Від такого бездоріжжя селяни стомилися, великого будівництва не дочекалися, тож і затіяли ремонт самі. Все розрівняли, завезли піском своїми силами, своїм транспортом, привезли крупний щебінь, просипали мелким. Власні щебенево-піщані технології зарекомендували себе добре. Ось цю сусідню вулицю замостили ще 3 роки тому. Покриття й досі тримається і зі снігом не сходить. Дорога вийшла скромненька, але зараз в будь-яку погоду доїдеш. Якби можна було б, то ще можна було б ще трошки підвести і підремонтувати. Щоб содержати її в належному стані. Загалом селяни в такий спосіб вже полагодили 8 вулиць. Щебеню дрібного та великого знадобилося аж 4 тисячі тонн. Це приблизно 120 вантажівок. З одного двору на цей ремонт збирали до 10 тисяч гривень. Приблизно до 1 мільйона людських грошей вже вклали на це покриття щебневе. Кілометраж приблизно 3 кілометри протяжність цих вулиць. Свіженький ремонт уже випробував місцевий водій Іван Павлюк власним мікроавтобусом. Тут були баюристи, тут можна було їхати тільки 10-15 кілометрів на годину. А зараз? Ну, а зараз дозволяє і 50. Підвіска набагато довше буде ходити. Селяни все ж таки сподіваються і на асфальтне покриття, принаймні, центральної дороги. Шлях у понад 2,5 кілометри обласні чиновники пообіцяли відремонтувати уже цьогоріч. Майже за 38 мільйонів гривень. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт цієї дороги. Відбувся тендер тиждень тому. Є переможець торгів. Очікуємо на фінансування і початок будівельних робіт. Село Кідри найбільше в Канонецькій громаді. Тут мешкає майже 3 тисячі жителів. І щороку їх тільки більшає. Молоді сім'ї звідси не виїжджають. За останні 3 роки у селі звели щонайменше 100 нових будинків. Тепер власноруч узялися ще й прокладати дороги. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Сполучені Штати можуть запровадити нові санкції проти оточення Путіна. За даними агентства Bloomberg, адміністрація Байдена вже завершила перевірку ймовірного втручання Росії в американські вибори та участі в кібернападах на державні органи. І нині складають санкційний список. Туди, крім людей, близьких до очільника Кремля, можуть потрапити і структури, які організували кібератаки. У березні президент США вже оголосив про санкції проти російських чиновників через арешт та отруєння Навального. Білий дім створює посаду спецпосланця для зупинки Північного потоку-2. Наймовірніше, її обійме Амос Хохштейн. За часів Обами він працював у Держдепі, відповідав за міжнародні енергетичні питання. Зокрема, боровся з використанням енергоресурсів як важелів політичного тиску. А пізніше входив до наглядової ради «Нафтогазу». Припускають, що його завданням на новій посаді буде ведення переговорів як перешкоди запуску російського газогону і на налаштування водночас проти Сполучених Штатів Німеччини. Сам Хохштейн, ймовірне призначення, не коментує. Світлана Тихановська запропонувала Олександрові Лукашенку провести перемови щодо мирного врегулювання кризи в Білорусі. Заяву оприлюднили на сайті її штабу. Політик зазначила, що готова на переговори без попередніх умов із самим Лукашенком або його представниками. На думку опозиціонерки, щоб вивести країну з кризи, потрібно реформувати політичну систему, звільнити політв'язнів та провести нові президентські вибори. Також задля врегулювання ситуації вона готова залучити міжнародних посередників. Нагадаю, минулого місяця білоруська прокуратура відкрила провадження щодо Тихановської за підготовку теракту. У Вірменії відбувся жіночий антиурядовий протест. Активістки намагалися прорватися до будівлі держустанови. Вимагали відставки прем'єр-міністра Нікола Пашиняна, а також повернення всіх полонених, захоплених під час Карабаського конфлікту. Протестувальниці впевнені, що влада приховує правдиву інформацію про воєнні втрати. Поліція почала масово затримувати активісток. У відповідь жінки обкидали будівлю уряду яйцями. У світі за добу понад 650 тисяч людей заразилося ковідом. Найбільше нових інфікувань в Індії – 126 тисяч. На другому і третьому місцях – Бразилія і США. В Європі рекордсменом із захворюваності стала Туреччина – майже 54 тисячі нових випадків. Загалом від початку епідемії у світі інфікувалися понад 133,5 мільйони. Майже 3 мільйони померли. Між вакцинацією AstraZeneca та виникненням тромбів таки є зв'язок. Офіційну заяву оприлюднило Європейське агентство з лікарських засобів. Водночас таку побічну дію там вважають дуже рідкісною, тому переваг застосовувати сироватку більш, ніж ризиків. За даними регулятора, більшість зареєстрованих випадків тромбозу сталося у жінок віком до 60 років протягом 2 тижнів після щеплення. Серед симптомів – сильний головний біль, затуманення зору, біль у грудях чи животі або ж крихітні крововиливи під шкірою біля місця ін'єкції. Тож, за будь-якого з цих проявів закликають одразу звертатися до лікарні. Попри нові дані, у Великій Британії далі щеплюватимуть AstraZeneca. Як і раніше, її не рекомендують лише людям віком до 30 років. Чи є ризики для тих, хто вже отримав першу дозу цієї сироватки, та чи можуть переглянути рішення про її використання? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Вже майже 32 мільйони британців отримали першу дозу вакцини проти коронавірусу. Більшість із них, 18 мільйонів, щеплювали саме AstraZeneca. Воно й не дивно. Сироватку розробили місцеві науковці в Оксфорді, а виготовляють її паралельно на 2 місцевих заводах. Серед вакцинованих переважно ті, кому за 50, але є й молодші. Це медперсонал, люди із супутніми захворюваннями і доглядальники. Загалом у Британії зафіксували 79 випадків утворення тромбів. 19 із них – смертельні. Минулого тижня докази цього зв'язку були недостатньо чіткими, і я вважав, що це один із тих випадкових зв'язків, які насправді не мають підстав. Однак тепер, коли ми вже бачимо, що одне і те саме захворювання виникає після однієї тієї самої вакцини в іншій популяції, то це вагомі докази того, що саме AstraZeneca може бути причиною цих побічних явищ.
У Європейському агентстві з лікарських засобів підтвердили, утворення тромбів – дуже рідкісна побічна дія вакцини AstraZeneca. Але британський регулятор медпрепаратів не квапиться з висновками, хоча й погоджується, що зв'язок між щепленням і виникненням тромбозу стає дедалі очевиднішим. Наразі обидва агентства дійшли висновку, що переваги вакцинації однозначно більші за ризики. Лише подивіться на британську статистику. Наразі смерть від ковіду загрожує одному з 8 громадян віком від 75 років. У групі осіб 40 років це вже 1 на 1000 випадків. А якщо зв'язок вакцинації з тромбозом усе-таки доведуть, то ризик смерті від нього 1 на 250 тисяч. А от для людей молодших 30 років ризик смерті від коронавірусу мінімальний. Саме тому нова рекомендація британського регулятора – вакцинувати їх іншими сироватками, а не AstraZeneca. Така рекомендація радше крайня обережність, аніж серйозне занепокоєння щодо її безпечності. З огляду на наявні докази, переваг вакцини AstraZeneca більше, ніж ризиків. Наша перевірка підтвердила, що виникнення побічної дії є малоймовірним. 2/3 випадків тромбозу зафіксували в жінок, а вік померлих становить від 18 до 79 років. Тож тепер усім людям із хворобами крові рекомендують перед вакцинацією звернутися до лікаря. Але імунізацію населення в Британії не припиняють, так само, як і використання сироватки AstraZeneca. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Польща продовжує локдаун ще на 10 днів. Про це повідомили у тамтешньому МОЗі. У країні стрімко шириться британський штам коронавірусу. Це 90% усіх нових інфікувань. Попередньо суворі карантинні обмеження мали тривати до 10 квітня. За новими вимогами зачинили перукарні, салони краси та дитсадки. Також не працюють будівельні та меблеві магазини. Спортзали відчинені лише для професійних атлетів. Світова столиця моди Париж розширює віртуальний ринок. За період пандемії продажі брендового одягу у Франції лише зростають. Які речі мають попит і чому – далі в сюжеті. Тоді як офлайн-шопінг поставили на карантинну паузу, онлайн-продажі стрімко зросли. Франція увійшла в третій локдаун. Проте для власників інтернет-магазинів одягу це радше втішна новина. За минулий рік у столиці моди виторг від покупок у мережі становив понад 6 мільйонів євро. Від початку пандемії ми помітили, що продажі або аукціони вживаних товарів працюють краще. Люди не можуть відвідувати розкішні бутики, тому купують на інтернет-аукціонах. До того ж, така покупка може стати заспокійливим процесом, певною розвагою. Особливий попит серед інтернет-покупців на вінтажні речі. Одяг відомих брендів зі старих колекцій наразі затребуваний на ринку. Експерти пояснюють це кількома причинами. По-перше, споживачі вже втомилися від швидкої масової моди і стали більш екосвідомими. По-друге, купівля вінтажних речей – це непогана інвестиція. Вартість сумок зростає через пандемію, ціна не перестає збільшуватися. Завжди добре інвестувати в сумочки, згодом вони не втрачають ціні. Якщо ви придбали класичну чорну трикотажну сумочку «Шанель» 20 років тому, то навіть сьогодні вона буде в моді. І ще одна не менш важлива причина вінтажного буму – це якість. Сьогодні ми можемо з ніг до голови вбратися у вінтажний одяг, і нас не вважатимуть людьми з іншої епохи. Усе завдяки тому, що індустрії вдалося виготовити красивий та якісний одяг. Придбати речі навіть із секонд-хенду – це гарна нагода отримати якісний одяг за помірною ціною. Так, Олівер уже багато років перепродає брендовий одяг зі старих показів відомих дизайнерів. Чоловік навіть називає себе колекціонером. Нещодавно йому вдалося продати колекцію із 4000 елементів одягу і в Сент-Лоран. І більшість речей попередньо вже одягали. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Пекін обігнав Нью-Йорку і став новою столицею мільярдерів. Нині там живе сотня товстосумів, на 33 більше, ніж було торік, підрахували у Forbes. Найбагатіший пекінець Джан Імінь – засновник програми TikTok. На думку видання, посісти перше місце столиці КНР допомогло зростання кількості технологічних компаній та фондових ринків. У Нью-Йорку, який 7 років тримав цю першість, зараз лише 99 мільярдерів. Утім, їхні загальні статки більше за китайські.
Ігри нескорених відбудуться у Нідерландах у квітні наступного року. Таку заяву оприлюднили на офіційному сайті організації. Участь візьмуть понад 500 колишніх бійців із 20 держав, серед них і з України. Нагадаю, ігри нескорених – це спортивні змагання, які заснував принц Гаррі для поранених військових з різних куточків світу. Учасники конкурують у таких видах спорту, як баскетбол на візках, волейбол сидячи та веслування у залі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.